Здавна Калао, більш відомий під назвою птахи-носороги, вражали уяву народів, що населяють Африку та індомалайський регіон. Вражали своїм незвичайним дзьобом та незвичайними особливостями розмноження. В першу чергу йдеться про гамраїв – найбільших і найвідоміших птахів-носорогів родом з Південної Азії. Але не такі відомі африканські калао не менш цікаві. Життя африканських калао досить докладно вивчене у природі. Коли приходить час подумати про потомство, обидва партнери шукають дупло, що підходить для гнізда. Майже у всіх видів птахів-носорогів самиці насиджують яйця замурованими в дуплі, немов полонянки, а чоловік носить їжу спочатку благовірної, а потім і виведку. Так робить більшість птахів-носорогів. Характерні голосові дані допомогли вченим придумати ім'я калао-трубачу, який зустрічається у Східної Африці. Оперені у нього чорно-біле, на сірій лускатій голові красується 20-сантиметровий коричневий дзьоб з білим рогом також величини. Вдалося встановити, що самець приносить своїй обраниці для будівництва гнізда землю у вигляді куляк, змоченої слиною. До 25 штук на день. Для багатьох африканських племен калао стали культовими птахами. У Заїрі візерунки на масках і зброї, і навіть форма та розташування ритуальних шрамів, які наносяться юнакам племені Мобаліс під час церемонії, присвяченої вступу у пору зрілості, відтворюють малюнок грудного пір'я священного калао. В екопарку Ковалівка міститься кілька африканських видів птахів-носорогів. Серед них – сріблястощокий калао та калао-трубач. Нещодавно отримали нові апартаменти, правда, без меблів, сріблястощокі калао. Це зразкове подружжя. Такі птахи створюють пару на все життя.